Ще більше камер на дорогах. Йдеться про мобільні радари вимірювання швидкості трукам. Від сьогодні кількість ділянок по Україні значно розшириться. Карту оприлюднила Національна поліція. Загалом таких відтинків тепер буде понад 250, а пересувних радарів на автошляхах працюватиме аж 116. І це доповнить ті ділянки, які обладнані камерами автоматичної фіксації порушення швидкісного режиму. І з труками патрулюватимуть аварійно небезпечні шляхи, місця, де трапляються найбільше аварії. Про використання радарів на дорозі мають попереджати знаки, а патруль, який фіксує швидкість, повинен бути із автомобілем з увімкненими синіми проблисковими маячками.